Зустріч Євгенія Мураєва як кандидата у президенти із виборцями запланована у Полтавському юридичному інституті на 14:30. Вхід до установи частково огороджують. На зустріч прийшли ось ці полтавці. У сусідки випадково дізналася. Учора це було. Вона прийшла до мене в гості. Ми розговорилися. Вона сказала, що вона в партії Мураєва, що сьогодні зустріч. От я й прийшла. Мене запросили мої знайомі. Подзвонили по телефону і сказали, приходь, подивись на Мураєва. Мені цікаво подивитись на кандидата у президенти, послухати його передвиборчу програму. Можливо, це вплине на мій вибір під час виборів. Із запізненням на годину Євгеній Мураєв приїжджає до юридичного інституту. Євгеній Мураєв так сформулював нове у своїй передвиборчій програмі. Я хотів би змінити структуру держави в цілому. Вважаю, що пост президента як такий не потрібен. Ми повинні бути парламентською республікою. Втілюватиме свою програму так. Перш за все, потрібно припинити війну, займатися питаннями економіки та залучати інвестиції, які вивели за межі нашої країни. Ці закони визначать ту формулу, яка забезпечить країні вихід з кризи. Це економічні законопроекти, конституційні зміни та повну децентралізацію. Його основних пунктів кандидатської його програми – це децентралізація України, індустріалізація, вона пов'язана з підтримкою різних сфер економіки, там промисловості, і ця частина його перекликається з його попередніми законопроектами. Також соціальна сфера, так, це там і про зниження, підвищення пенсій, там пільгове надання медикаментів, ну і тобто всі ці маніпулятивні штуки, які зазвичай на які реагують жителі і громадяни України. Зустріч Євгенія Мураєва у Полтаві тривала 1,5 години. За словами члена міської організації партії «Наші» Світлани Сердюк, на неї прийшло близько 230 людей. Правоохоронці, за словами речниці поліції Полтави Юлії Лещенко, кількість присутніх не рахували. Каріна Попова та Богдан Казиріт. Новини ЮА Полтава.